Вітаю! Хтось із мислителів сказав, судіть про своє здоров'я по тому, як ви радієте ранку і весні. Сьогодні радітимемо ранку разом з народним депутатом від фракції «Слуга народу» Олексієм Жмеренецьким. Доброго ранку, пане Олексій. Як настрій? Ну, ранковий. А від чого залежить ваш настрій зранку? Від того, як вчорашній день закінчився, і від того, який тривожний був сон, чи хороший сон. Олексій Жмеренецький, народний депутат. Фракція «Слуга народу». Закінчив Хмельницький національний університет за спеціальністю інформаційні технології і проєктування. Працювати почав на другому курсі інженером на кафедрі комп'ютерних наук. Улюблений письменник – скандинавський аналітичний філософ Ларс Свенсен. Життєве кредо – ніколи не кажи ніколи. Улюблена фраза – хто побачив небо, той не зможе жити під землею. Цікава цитата. Якщо побачиш небо, вже не захочеш жити під землею. Пане Олексію, вам вдалося побачити небо? Коли? І розтлумачте, будь ласка, цю філософську сентенцію. Звичайно, що мова йде про якийсь високий стандарт будь-чого. Ну, наприклад, якщо ти спілкуєшся з дуже розумними людьми, інтелектуальними, то потім вже не можеш змінити це коло і понизити цю планку. Відповідно, якщо ти звик до естетики певної, до дизайну гарного, то ти не, ну, тобі буде важко вже змиритись з тим, що тебе оточує щось некрасиве. Під час 7-ї сесії народні депутати планують розглянути питання будівельної реформи. І ви особисто пообіцяли, що зробите все можливе, щоб цей законопроєкт було прийнято. Все можливе – це що? Законопроект вже давно розроблений, мільйон було консультацій, тому що ринок найбільш корумпований, найбільш з великими стейкхолдерами, мільйонерами, які тягли в кожен свою сторону регуляцію. Але для мене є показовим те, що нещодавно на хабарі був затриманий забудовник, якого здав голова якраз нової агенції ДІАМ, утвореної замість ДАБІ. Це перше в історії. Вони завжди тільки брали гроші, а тут вони почали здавати забудовників. На 150 тисяч доларів людина хотіла занести за те, щоб отримати незаконно дозвіл. Тому вже зараз по-старому не працює. Ви голова підкомітету, комітету з питань протидії корупції. І оце напряму зараз пов'язано навіть цією ж будівельною реформою. Чим займаєтеся наразі? Ну, у нас є певна особливість комітету. Ми один з трьох комітетів, через які проходять всі законопроекти, які є в парламенті. От зареєстровано декілька тисяч законопроектів. До того, як вони підуть в зал на голосування, ми маємо зробити свій антикорупційний висновок. У нас є методологія, і ми оцінюємо, чи є там певні корупційні фактори. Корупційні фактори часто автори закладають несвідомо. Ну, наприклад, вони не прописали чіткі критерії там, приватизації, чи там якісь чіткі критерії надання пільг якихось. Да? Ну, і ми розуміємо, що це означає, що людський фактор, що потім хтось може вимагати гроші. Мені завжди було цікаво, як депутати визначають першочерговість написання і прийняття тих чи інших законопроєктів. От, наприклад, 30 питань в порядку денному. Яка позачерговість? Що на часі? Чи враховують думку громадяни? Яким чином? Чи проводять якісь соціологічні опитування? Ну, що стосується розробки законопроєктів, то тут кожен депутат автономний, тому що в кожного свій якийсь життєвий шлях, якісь коло експертів, організації, які його підтримують, експертизу, які йому сигналізують про те, що є та чи інша потреба чи проблема, і депутати пишуть в своєму темпі, як забажають. Далі все це реєструється, і далі вже в залежності від викликів часу. Ну, наприклад, щось ми заборгували міжнародним партнерам, вони нам вже там 2 роки, 3-5 сигналізують і кажуть, все, якщо цього не буде в цьому місяці, не буде вам траншу чергового. Да? Ну, в цій роботі є сталий алгоритм, і тут крок вправо, вліво, тут все за буквою закону. Але я знаю, в житті ви любите все нове. Ну, я намагаюсь не автоматизуватися в будь-якій справі. Навіть в маршрутах, якими я ходжу на роботу, там, чи ходив на навчання, в місцях, де я відпочиваю, в жанрах, які я читаю, там, чи в фільмах. Але ви ще опанували діджейський пульт? Так, да, це моя давня була, задача, скажімо так. Я просто люблю електронну музику дуже, відвідую різні рейви. Я хочу все ж таки освоїти фортепіано. А якщо говорити про залу Верховної Ради і порівняти з оркестром, чи є там какофонія? Там навіть не какофонія. Там саботаж і диверсії. Це, знаєте, якщо в оркестр прокрались якісь
ворожі сили іншого оркестру і хочуть зірвати гру всього колективу. Але між іншим, що цікаво, от окрім того, що ви народний депутат фракції «Слуга народу», ви вступили в міжфракційне об'єднання захисту тварин. Мама завжди вчила, що якщо ти бачиш, що жучок якийсь там потрапив в калюжу і тоне, то краще його просто витягти. Ну, типу, тому я намагаюся навіть на мурах не наступати зайвий раз. Ми знаємо, що вам покорилася вершина Арарат у минулому році. Да, це був челендж. Це 4 дні з ночівлями на холоді, потім в кінці цілу добу ти зранку до ночі йдеш. Але це гартує не лише тіло, а й характер. Абсолютно. Я всім раджу взагалі, хоча б раз в житті вибрати якусь таку непросту вершину, зимову, таку за 4000 і піднятися. Це реально челендж і для свідомості, і для тіла. Раджу. Пане Олексію, я вам дякую за цікаву та змістовну бесіду. Спасибі, зичу вам успіху і щоб всі вершини вам покорялися. Дякую. На цьому все. Бажаємо вам вдалого дня і чудового ранку. Побачимось.